Велике недопрацювання в реалізації гольових моментів, це в нашій команді, що було надзвичайно погано. І повний недонастрій другої четвірки на таку ігру важливу. У нас ці ігри важливі, тому що їхній рівень ще не дозволяє грати більш так рискованіше, як перша четвірка. І, звісно, вони їх прориві свої получали і в другому таймі. Ну, все-таки вони не зібралися. Є на чим працювати там. Я для себе щось побачив, там, зауважив. Приємно мені, що сьогодні зіграв, скажімо так, 38 хвилин наш воротар. Перші дві хвилини він десь теж пропустив. І сказалось, може, це, що такі не обов'язкові голи пропустив. Але потім виручав, і я приємно мене здивував.